ти там жив, працював, в тебе все було, ти старався жити, ну, на старість для дітей. А тут ти, виходить, залишився ні з чим. У Жовтих Водах на Дніпропетровщині відремонтували центр для переселенців. З квітня минулого року тут живе Тетяна. Розповідає, в рідній Костянтинівці почали звикати до постійних обстрілів РФ. Але з чоловіком залишили будинок заради безпеки дітей. Коли затихало все, і ти вже очікував на щось таке, ну, щось пройде, щось буде заново, і ще буде сильніше, і дуже великий страх від цього. Донецьк недалеко, біля нас багато було попаданий, було в сусіднє село, воно якраз знаходиться біля нас, там розділяє буквально дорога. До ремонту тут проживало 90 людей, каже представник міжнародної організації з міграції Едгар Соболєв. Тепер загалом можуть розмістити 250 вимушених переселенців з прифронтових міст. Для них на 3 поверхах гуртожитку оновили ремонт та встановили нову техніку. Та додає, приділяють увагу й психологічному стану людей. Ми робимо з ними майстер-класи, ми робимо спортивні активності, ми робимо з ними різні там типи малювання. Вони починають чуть-чуть розслаблятися і шукати вже собі місця дозвілля, роботи і планувати своє життя надалі. Своє життя у новому місті, каже Вікторія, розпочала практично з нуля. Розповідає, навесні 2022 року евакуювалися з Новогродівки Донецької області, а за декілька днів дізналася від знайомих, її будинок знищили російські військові. Ми виїхали в п'ятницю і в понеділок залетіла ось ця страшна ракета. Я в це не вірила до останнього, тому поїхала сама. Я 2 дні не могла навіть балакати нічого, ну просто це був жах. Все, ну це боляче. Вікторія ділиться, в кімнати привезли нові ліжка та меблі, у кухні та ванній кімнаті оновили техніку. А також волонтери передали набори з речами для зимового періоду. Тут у нас нове життя, тут у нас нова домівка, хоч яка вона є. Дякуємо, що у нас так прийняли. Все купується, все ремонтується, все робиться, живемо далі. На Дніпропетровщині, за словами представників ЄС, умови проживання покращили у 63 центрах для вимушених переселенців у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському, Синельниківському та Кам'янському районах. Поліна Паламарчук, Марія Декресинська, Суспільне новини, Дніпро.